Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, у якій ми намагаємось підрахувати коефіцієнт корисної дії українського бюрократичного апарату і встановити, чи дотягує він принаймні до звичайної лампочки. Не економимо на собі. Київська міська держадміністрація обрала пафосні та дорогі комп'ютери та ще й переплатила за них вдвічі. Місту вигідніше було б купити все в магазині, ніж на такому тендері. У нас є така проблема. Оціночне судження. У фонді держмайна сидять пройдисвіти. Ми хотіли розвести оцінщика і замовника. Псевдореформи на ринку оцінки майна призвели до появи тисячі фірм-прокладок, які зливають гроші у один гаманець. Це буде просто корупція. Київська міська адміністрація зажадала покращення. І покращилась тисячою новеньких комп'ютерів та десятками сучасних телефонів. І якщо телефони для керівництва просто дорогі, то комп'ютери дорогі невиправдано. Мало того, що замість простих комп'ютерів у КМДА зажадали модні моноблоки. За тої самої потужності це вже двократна переплата. Чиновники ще й відкинули дешевші пропозиції. Тож навіть просто скупитись у магазині техніки було б ефективнішим за такий тендер. А от чи покращить ця закупівля життя киянам, замислюйтесь просто зараз. Київ – столиця України. Дуже небагата столиця. Їй постійно не вистачає грошей. Перші результати у Гуглі. Грошей не вистачає на розв'язки, ремонт будинків, заміну колекторів, освітлення доріг. Києву, на жаль, не вистачає фінансів на метро. Та, на щастя, не вистачає на евакуатори. А на що взагалі вистачає? Ну, вирішили, що треба міняти щось. Провели 22.07 літом тендер. Тендер називався «Апаратура електрична для проводного телефонного чи телеграфного зв'язку, відеофони, IP-телефони, блоки живлення і модулі розширення». Секретаріатом Київської міської ради було придбано відомчу цифрову автоматичну станцію. Вона дає можливість забезпечити сучасним зв'язком внутрішнім, місцевим. 59 телефонних апаратів загальною вартістю понад 330 тисяч гривень. Нашу увагу цей тендер привернув через приховування цін на апарати. Простий підрахунок показав, що кожна укомплектована телефонна станція коштувала в середньому 5,5 тисяч гривень. Найкраще, звісно, керівництво. Ну, вони всі IP-телефони, всі Nortel-и. Значить, давайте так, по порядку. Перша модель Nortel 1140 є. Ціна. Цікавить? О, дуже. Ціна, значить, закуплено дві штуки. Ціна без ПДВ, правда, тут, ну, додаємо 20%, 5370 гривень без ПДВ. Ми очікували побачити на цьому тендері чи не двократну переплату. Та мусимо визнати, жодної переплати тут немає. Телефони марки Nortel дійсно десь стільки і коштують. В них, звісно, є дешевші аналоги, але у КМДА вирішили на собі не економити. Ставимо мені як начальнику управління, допустимо, цей дадуть телефон. Ну, чи цей. Ну, на всяк випадок, два телефони такої моделі, вони самі дорогі. Я вже казав, вони закуплені для голови, для першого лиця. Якщо ви звернули увагу, тут менше дисплей, тут більше. За нинішніх тендерних традицій, докоряти закупівлю чогось занадто дорогого, але без переплати, навіть якось незручно. Особливо на тлі іншої закупівлі. Транспортний департамент КМДА вирішив поновити комп'ютерний парк адміністрації. Закупив комп'ютерів одразу на 8 мільйонів гривень. І на відміну від телефонів, про купівлю комп'ютерної техніки у КМДА говорити не дуже прагнуть. Проблемна вийшла купівля. Я читав в інтернеті про те, що в нас є така проблема, доручив нашим службам розібратись, де там правда, де неправда. І якщо якісь порушення будуть, я обов'язково відреагую. Якщо коротко, то транспортний департамент КМДА взявся купляти комп'ютери і купив моноблоки замість звичайних системників. Це ті самі комп'ютери, але все начиння у них дуже компактно розміщено у самому моніторі. Це дозволяє зекономити кілька сантиметрів площі на столі, але підвищує ціну щонайменше вдвічі. Якщо провести транспортну аналогію, то це як закупити у автопарк гламурних, страшно дорогих малолітражок, щоб зекономити кілька квадратних метрів на парковці.
Моноблок – это тот же компьютер без отдельного корпуса и монитора. Все в одном целом, все его комплектующие находятся непосредственно в ноге, что и позволяет сэкономить пространство. Більше того, як з'ясували наші гроші, адміністрація обрала найслабшу комплектацію із можливих. Фактично, міські управлінці купили те, що самі ж визначили як мінімально прийнятна потужність. Але сплатили за цю мінімальну потужність стільки, що вистачило встановити ігрову станцію кожній секретарці. Якщо дивитись не на ціну, на характеристики, то в КМДА нібито й не розкошували. Вибрали найпростіші моделі за найнижчою границею виставлених закупівельних вимог. Наприклад, діагональ монітора в них 18,5 дюймів. Це ось такий розмір. І менше, як бачите, ну вже просто нині немає. А от з начинкою складніше, тому що найпростіший офісний невеличкий комп'ютер з таким монітором коштував би на десь приблизно 2000 менше та був би вдвічі потужніший. Коментувати цю закупівлю бажаючих у КМДА не знайшлось. Шкода, адже питань безліч. Наприклад, як так вийшло, що дві компанії з більш дешевими і більш потужними пропозиціями залишились поза бортом тендеру? У компанії Saportio говорять, їх зняли за відсутність довідки, що вони можуть продавати антивіруси. Хоча раніше її взагалі ніхто не питав. У нас не було офіційного листа від доктор Веб на те, що ми маємо право продавати це програмне забезпечення. Але ми багато закупівель і багато зробили продажів протягом 2 років останніх без цього листа. Ще один учасник, фірма Folgat, знайшла у себе арифметичну помилку. На ціну ця помилка не впливала, але Folgat знявся з тендеру. У нас произошла арифметична ошибка, ми якби забрали свою пропозицію. Больше нам нечего добавить больше к сказанному. Я хотел бы только выяснить, если бы не было арифметической ошибки, сумма вашего предложения была бы какая? Ну, практически такая, какая подавалась. А от у цьому скромному будиночку без реклами сидить переможець – компанія «Енглер». Вона постачає величезні партії техніки на десятки мільйонів. Значною мірою у Міністерство освіти та підрозділи МОНу. Але і КМДА увагою не обходять. Розповідати про це, щоправда, не бажають. Ми приїхали у вас взяти коментарі по поводу тендера, який ви по КМДА вибрали на 8 мільйонів гривень. Не хочу не давать никакого комментария. Задайте вопрос в магазин лучше пойти. Почему вы тогда, если у вас есть хорошие цены на хорошее оборудование, почему в тендере не участвовали? У порівнянні із цими закупівельними цінами скрізь дешево. Навіть поїздка до звичайного роздрібного магазину техніки була б вигіднішою. Якби КМДА була трохи менш пафосною у вимогах, а постачальник дещо скромніший у цінах, то місто могло б зекономити понад 3 мільйони гривень. Цього не вистачить для будівництва метро на Троєщину, але цілком вистачить, щоб освітлювати вулиці або підлатати будинок. У будь-якому разі більше користі, ніж від гламурних забавок київських чиновників. Красти можна по-різному. Можна просто скористатись державною посадою та віддати перемогу у тендері самому собі. Так робили чиновники фонду соцтрафу. Можна пролобіювати кілька розпоряджень і змусити всіх імпортерів мастил сплачувати по гривні з літру кільком приватним компаніям. Це шлях Мінекології. Та й набагато хитріші оборудки. 2 роки знадобилось, щоб запровадити в Україні схему, яка повністю монополізує таку послугу, як оцінка майна. Тепер при купівлі та продажі нерухомості вся країна буде сплачувати за оцінку фактично одній єдиній новоствореній фірмі. Наші гроші розібралися. Як можна створити монополію під гаслом боротьби за конкуренцію? Корупція любить системність, методичність та витривалість. Не всім дозволено пиляти сотні мільйонів у вугільній або нафтогазовій сферах. Але наполегливість та увага до документів дозволяють вичавлювати копійку із менш помітних ринків. Для того, щоб монополізувати ринок такої маловідомої штуки, як послуга оцінки, знадобилось 2 роки. Та воно того варте. Що таке оцінка? Це послуга, яка необхідна при операціях з майном. Раніше все виглядало так. Людину вивчали, як оцінювати якесь майно. Квартири, машини або літаки. Ви збирались продати майно. Оцінщик робив оцінку.
Ви сплачували податки з суми, за яку продали майно. Всі щасливі. Я взагалі, як державний службовець, категорично проти того, щоб держава, державні службовці мали можливість вмішуватися в діяльність бізнесових компаній. Це не є правильно, це не буде добре. Слухайте, це буде просто корупція. Це говорить Олександр Рябченко, емоційний та антикорупційний глава Фонду держмайна. Очільник структури, яка наглядає за ринком оцінки та за останні півтора роки здійснила на ньому переворот. Слідкуйте за руками. Спочатку ФДМУ увів оцінку для оподаткування. Це ті самі дії, що й раніше, але дипломи потрібно отримати нові, переатестуватись. Оцінщикам це не сподобалось. СРО, саморегульовані організації оцінювачів, такі собі профасоціації, виступили проти. Та тоді виринули три свіжо зареєстровані організації. Саме про них говорить начальник управління ФДМУ з оцінки Михайло Горяйнов. У кожного сохранилась можливість виступити на трибуні і бути слышним. В тому числі і ті три нових СРО, які зареєстровані. Якщо ви не знаєте, то я говорю, що зареєстровані ще три нових СРО. Почули у фонді та Кабміні саме новачків, які були категорично за нові правила. Оцінку для оподаткування увели. Право навчати новій оцінці отримали кілька спеціально створених установ. Склали іспити та змогли працювати аж 12 фірм. А були сотні. І за коротке время вийшло на ринок 12 компаній, які отримали необхідні документи. А залишилася частина оцінщиків просто не змогли участвувати в цих оцінках. Влітку 2012 року Костянтин Чорниш розповідає про зміну правил гри. Йому трохи ніяково. Адже, по-перше, він керівник однієї з тих новостворених СРО, а по-друге, він член екзаменаційної комісії, яка й вирішує, дати оцінщику диплом чи ні. Ось на іспитах він сидить поруч із ще одним екзаменатором, вже знайомим нам Михайлом Горяйновим. Ви мені можете прокоментувати, що відбувається на ринку оцінки? Бардак відбувається. Як завели це? Інтерв'ю у нас дає прес-служба, або санкціонування через прес-службу. Нові правила на ринку тримаються лише два тижні. Потім все сиплеться. 12 компаній не в змозі обслужити всю Україну. Схему відкладають. Тим часом організатори збільшують кількість фірм до 100, потім до 300. Цього літа 300 фірм за тиждень відкривають по декілька філій, і кількість сягає тисячі. Про це вже можна звітувати. Компанії, які мають право проведення такої оцінки, 347. Ці оціночні компанії відкрили собі представництва, і цих представництв 644 на сьогодні, тому загальних адрес 991 адреса. Ці фірми та філії переважно новачки. І вчили їх новачки. Курси створені одночасно з впровадженням схеми. Центром оборудки став Український інститут управління якістю в оціночній діяльності. За цією гучною назвою приховується ТОВКА, зареєстрована у більярдні. Саме їй відвели центральну роль. Загалом нові правила, які впровадив фонд держмайна, такі. Щоб займатися оцінкою, треба пройти аж тижневі курси. Пройти їх влітку можна було у трьох навчальних центрах, зареєстрованих незадовго до того. Вище згаданий нами інститут пропустив через себе чи не більшість студентів. А заснувала його одна із СРО, які агітували за введення нових правил. Директором цієї СРО став Микола Кейпецький, член екзаменаційної комісії, який вирішував, давати чи не давати оцінщику право працювати. І практично ніхто зі старих оцінщиків диплом не отримав. Опрошено 239 підприємств і представництв із 961 вказаного в реєстрі. Ілі 25% суб'єктів оціночної діяльності. Нові правила позбавили професії тисячі оцінщиків, а на їх місце ніхто не прийшов. Активісти обдзвонили чверть новостворених фірм. Працювати готові менше 10% з них. Попри те, що стараннями фонду держмайна їм майже нема чого робити. Адже тепер за них все буде робити комп'ютер. Ти отримав замовлення, воно в тебе в таблиці вказано, деякі показники. Ти ці показники ввів в комп'ютер, тобі програма порахувала, скільки воно коштує, тобі видало. І
ти підписуєш, ставиш синю печатку і видаєш замовнику. З таким підходом і тиждень вчитись не треба. Оцінку може проводити навіть дошкільнятко. От тільки поза кадром залишається те, що методики та програма запатентовані. І патент цей настільки всеосяжний, що нічого іншого в Україні не використаєш. А отже, треба платити роялті. 80% від прибутків новоспечені оцінщики зобов'язуються віддавати тому самому інституту управління якістю. Як вони погоджуються на такі умови? Адже з кожної оцінки їм залишається від сили 50 гривень. Ми вмовили одного з випускників інституту дати інтерв'ю. І тепер знаємо, немає ніяких незалежних оцінщиків. Це лише ширма. Реально, всю оцінку в Україні буде проводити інститут або споріднені із ним структури. Останні 8 років Іван працював на шиномонтажі. Тепер він дипломований оцінщик. Літом пригласили нас на обучення в інститут качества. В течение 2 недель була начитка. Спустя некоторое время, після получення всіх сертифікатів необхідних, нам дали паролі по цій програмі і сказали: ребята, вперед з орденами. Його запросив знайомий. Йому дали гроші на офіс та реєстрацію власної фірми. Зробили сайт. Він виглядатиме підприємцем-оцінщиком. Та насправді буде лише пішаком на зарплаті. Вся діяльність, виносяща доход, остається нашим покровителем. В зависимости от региона разное. Это может и $1000 быть для Киева, и для регионов $500-600. Іван показує нам програму, про яку так багато говорять. Це анкета. Якщо ви заповните її, вона відправить дані на сервер. Звідти прийде результат. Куди йдуть дані, Іван не знає. І говорить, знати не хоче. Заходимо в програму під логіном, паролем, вбиваємо форму, дані всі, і відправляємо в процесинговий центр, який все це обрабатує і видає в печать вже готовий відчут. Нам залишається його розпечатати, поставити печать і все. Він не задавав зайвих питань, але адміністративна частина анкети вже багато говорить. Вона обробляється на сервері того ж Інституту управління українською оцінкою. А інститут з якості оцінки – це тут? А хто запитує? Мене звуть Денис Бігус, я телефонував, це телеканал ZIK. Я не втрачаю надії з кимось все ж таки переговорити сьогодні. Нам потрібно письмовий запит зробити. Ну, а ми можемо спростити процедуру, якщо у вас тут є хтось, не знаю, з методистів, то принаймні в двох словах розповісти, а що тут за організація і що відбувається, ну це ж не проблема. Я так розумію, що аудієнцію закінчено. Увесь перший поверх будівлі зайнятий інститутом. Крізь відкриті вікна видно десятки людей. На їхніх моніторах таблиці та карти. Тут і вчать нових оцінщиків, і обслуговують павутиння з тих, що вже сидять на зарплатні. Дійсно возглавлялася роль. Возглавляє СРО, вийшов в состав екзаменаційної комісії, вийшов в состав рецензійної комісії. До, скажімо, літа 2013-го входив в состав наглядової ради в фонді госімущества. Микола Кайпецький перераховує усі свої посади. Зараз, говорить, звідусіль вийшов. Зголосився раніше, бо попросили, а коли здійнявся галас через цю аферу, попросив звідусіль його виписати. Оцінкою взагалі не цікавиться. На питання, хто його запросив, киває у небо. Ми хотіли розвести оцінщика і замовника. Ну, я розумію, що це вирвано з контексту, але можу вам сказати, що фонду Держмона вдалося ця ситуація. Вони дійсно розвели, але в даному випадку вони розвели всю Україну. Найстрашніше те, що патенти не дозволяють працювати тим, хто має свої програми, свої методики і впроваджував їх останні десятиліття. Оцінка не те, що помітно щодня, але відтепер кожна купівля чи продаж майна збагачуватимуть ділків та чиновників. Михайло Горяйнов, без якого цю схему ніколи б не впровадили, рік тому цинічно зазначає. Він знає, що в людей забирають хліб. Я абсолютно здраво розумію ваші емоції.
кусок хліба відрізається. Ну, ми живемо в такому государстві, которое все может поменяться за несколько дней. Эти несколько дней называются смена цвета власти. І тільки зміна влади, попри її колір, може зупинити це нахабство, безсоромність та жадібний цинізм. Це не всі крадіжки цього тижня, але це все, що ми встигаємо вам розповісти. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами були «Наші гроші» – програма, яка нагадує, що дорогий комп'ютер не гарантує якісної роботи. А коефіцієнт корисної дії звичайної лампочки в середньому відсотків 5. До зустрічі!